У парку Горького діти малювали мир. На честь Дня захисника України конкурс на найкращий малюнок крейдою на асфальті разом організували Українська морська партія та молодіжна платформа «Майбутнє». Мир діти відобразили як сонце, квіти та птахи, а ще вони залишили побажання дорослим. Щоб були всі щасливі і було все добре в нашому мірі. Ми рішуємо. Учасниками конкурсу стали учні трьох шкіл і усі охочі. Дітей розважали аніматори. Усі команди отримали подарунки – квитки до зоопарку, біопарку та дельфінарію. Сьогодні в Малиновському районі, в парку Горького, по ініціативі Малиновської районної організації Української морської партії Сергія Ківалова, ми вирішили провести таке мероприятие, як конкурс рисунків «Діти рисують мир». Учитывая то, что такие печальные события происходят у нас в стране, очень важно, чтобы дети, помимо негативных новостей, видели еще какие-то позитивные. Начинаем мы этот конкурс в Малиновском районе. Я говорю начинаем, потому что мы хотим, чтобы это была добрая традиция. И сделать этот конкурс потом общегородского масштаба, а потом и всеукраинского. Действительно, уже было сегодня сказано, что детские праздники – это то, что запоминается, и то, что приносит не только детям, но и их родителям, учителям большую радость.